Як Незнайко складав вірші. Микола Носов. Після того, як з Незнайка не вийшло художника і музиканта, він вирішив зробитися поетом і складати вірші. В нього був один знайомий поет, який жив на вулиці Кульбаби. По-справжньому цього поета називали Пудик. Але, як відомо, поети дуже люблять красиві імена. От і Пудик, коли зробився поетом, прибрав собі інше ім'я і став зватися Квітик. Одного разу Незнайко прийшов до Квітика і сказав: «Слухай, Квітику, навчи мене складати вірші. Я теж хочу бути поетом». «А в тебе здібності є?» – запитав Квітик. «Звичайно є. Я дуже здібний». «Це треба перевірити», – сказав Квітик. «Ти знаєш, що таке рима?» «Рима? Ні, не знаю». «Рима – це коли двоє слів закінчуються однаково», – пояснив Квітик. «Наприклад, будка – вудка, коржик – моржик. Зрозумів?» «Зрозумів». «Ну, скажи риму на слово «палка». «Корзинка», – відповів Незнайко. «Ну, яка ж це рима – палка-корзинка? Ніякої рими в цих словах нема». «Чому нема?» – сказав Незнайко. «Слова ж закінчуються однаково». «Цього мало», – сказав Квітик. «Треба, щоб слова були схожі. Треба, щоб слова були схожі, щоб виходило складно. Ось послухай. Палка – галка. Пічка – свічка, книжка – мишка». «Зрозумів, зрозумів!» – закричав Незнайко. «Палка – галка, пічка – свічка, книжка – мишка. От здорово! Ха-ха-ха!» «Ну, придумай риму на слово «пакля», – сказав Квітик. «Шмакля», – відповів Незнайко. «Яка шмакля?» – здивувався Квітик. «Хіба є таке слово?» «А хіба нема?» «Звичайно, нема». «Ну, тоді рвакля». «Що це за рвакля така?» – знову здивувався Квітик. «Ну, це коли рвуть що-небудь, то виходить рвакля», – пояснив Незнайко. «Не бреши», – сказав Квітик. «Такого слова не буває. Треба добирати такі слова, що бувають, а не вигадувати». «А коли я не можу підібрати іншого слова?» «Значить, у тебе немає здібностей до поезії». «Ну і придумай сам, яка тут рима», – сказав Незнайко. «Зараз придумаю», – відповів Квітик. Він став посеред кімнати, склав на грудях руки, голову схилив набік і почав думати. Потім підняв голову вгору і думав, дивлячись на стелю. Потім узявся руками за підборіддя, опустив голову вниз і став думати, дивлячись на підлогу. А проробивши це, він став ходити по кімнаті й тихенько бубоніти: «Пакля-бакля-вакля-дакля, макля-мракля». Він довго так бубонів, потім сказав: «Тьху, що це за слово? Це якесь таке слово, що до нього немає рими». «Ну от», – зрадів Незнайко, – «сам вигадуєш слова, що не мають рими, а кажеш, що я нездібний». «Ну, здібний, здібний,
«Тільки відчепись од мене», – відповів Квітик. «У мене вже голова заболіла». «Старайся, щоб була думка і рима, ось тобі й вірші». «Невже це так просто?» – здивувався Незнайко. «Звичайно, просто. Головне – здібності мати». Незнайко прийшов додому і одразу взявся складати вірші. Цілісінький день він ходив по кімнаті, дивився то на підлогу, то на стелю, брався руками за підборіддя і щось бурмотів собі під ніс. Нарешті вірш був готовий, і він сказав: «Послухайте, братці, якого вірша я склав! Ану-ану, про що той вірш?» – зацікавилися всі. «Це я про вас склав», – признався Незнайко. «Ось про Знайка слухайте». Знайко йшов гулять на річку, перестрибнув через овечку. «Що?» – закричав Знайко. «Коли це я стрибав через овечку?» «Ну, це тільки у віршах так говориться, для рими», – пояснив Незнайко. «Так ти що, задля рими вигадуватимеш на мене всілякі нісенітниці?» – спалахнув Знайко. «Звичайно», – відповів Незнайко. «Навіщо ж мені вигадувати правду? Правда, вона й так є». «От спробуй ще, тоді знатимеш», – погрозив Знайко. «Ану, що ти там про інших склав?» «Ось послухайте про Поспішайка», – сказав Незнайко. «Поспішайко був голодний, проковтнув він прас холодний». «Братці!» – закричав Поспішайко. «Що він про мене вигадує? Ніколи я холодної праски не ковтав». «Та ти не галасуй», – відповів Незнайко. «Це я просто для рими сказав, що прас був холодний». «Та я взагалі праски не ковтав, ні холодної, ані гарячої», – кричав Поспішайко. «А я й не кажу, що ти проковтнув гарячу, так що можеш заспокоїтись. Ось послухайте кращий вірш про якось будька». «В якось будька під подушкою лежить солодкая пампушка». Якось будько підійшов до свого ліжка, заглянув під подушку і сказав: «Брехня! Ніякої пампушки тут немає». «Ти нічого не розумієш у поезії», – відповів Незнайко. «Це для рими так говориться, що лежить, а насправді не лежить. Ось ще про пілюльку склав». «Братці!» – закричав Пілюлька. «Треба припинити це знущання. Невже ми будемо спокійно слухати, що він тут бреше на всіх?» «Досить!» – закричали всі. «Ми не хочемо більше слухати. Це не вірші, а якісь дражнилки». Тільки Знайко, Поспішайко і якось будько кричали: «Нехай читає! Прочитав про нас, то хай і про інших читає». «Не треба!» – кричали інші. «Ми не хочемо!» «Ну, якщо ви не хочете, то я піду прочитаю сусідам», – сказав Незнайко. «Що?» – закричали тут усі. «Ти ще підеш перед сусідами нас соромити? Тільки спробуй, можеш тоді й додому не приходити». «Ну, гаразд, братці, не буду», – згодився Незнайко. «Тільки ви не сердьтеся на мене». Відтоді Незнайко більше не складав віршів. Переклад з російської Федора Маківчука.